Доброго здоров'я вам! Літо і осінь, ніби взявшись за руки, разом із нашою щедрою природою, всім тим, що виросло в природі і на городі, йдуть назустріч нам, назустріч нашому щастю. Бо щасливою людина може бути тільки здорова, і тому, звичайно, всі плоди, овочі, фрукти дають нам наснагу, сили, покращують стан в організмі кожної клітини, кожної системи. Серед них ми відшукуємо, що найкраще. То ось я вам скажу, з давніх давен вважалося королем фруктів груша. А чому вважають грушу королем фруктів? Тому що більше поживних, цілющих речовин, як груша, немає жоден плід. Тут все є. І вітаміни. Навіть до всього того, що є вітамін С, там каротин є, частка його, одним словом, багато. Вітаміни групи В. Мене питає вчора один чоловік, які можна взяти фрукти, овочі для того, щоб не вживати або не кололи вітамін В. А який вітамін? В1, В2, В3, В6, В12. Та, каже, не знаю, всю групу треба. То, шановний пане, груша до ваших послуг. Саме там міститься вітамін В. І вітаміни, і вітамін П, вітамін ПП. Ну, одним словом, перерахувати, скільки в груші вітамінів, я навіть на руках пальців не маю, треба, як кажуть, знімати черевики і ще додавати пальці на ногах, щоб перерахувати все те, що містить груша. В груші також міститься теж і залізо, і ванадій, і молібден. І що найголовніше, цинку міститься в груші більше, ніж в інших фруктах. Ось вона тому і цінна. Кажуть, дівчата, треба їсти грушу, щоб розвивались нормально молочні залози, адже в нас немає тих горіхів, які є там десь в Африці, що вживають там жінки, дівчата, щоб розвивались молочні залози. У нас є груша. Груша потрібна всім, навіть людям, тим, у кого ожиріння. Груша допоможе налагодити солевий обмін, водний обмін взагалі, тому що вона добре лікує нирки. І надлишки рідини, які застрягли по якійсь причині в організмі, вони вийдуть. Організм не буде таким обважнілим, все тіло не буде таке обважніле, тому що усунулась та рідина, яка не потрібна залишатися. А залишалась тому, що хворі нирки, та ще і відкладення камінців і в нирках, і в сечовідниках, і навіть в сечовому міхурі. І що також останнім часом буває частіше, тобто трапляється, відкладаються камінці у чоловіків у статевій залозі. Ось тут прийде на допомогу груша, бо вона ще дуже добре лікує статеву залозу. Ви ж пам'ятаєте, навесні, коли цвіла груша, я дуже просила вас, уклінно просила, назбирайте листочки в груші і можна ще додати і квітів. А потім, коли дозріватимуть плоди груші, наварите чаю смачного духм'яного із листочків груші. Додасте туди пиліт, щоб той чай був солодкий, аби не додавати туди цукру. Бо ж ви будете пригощати всю родину. А якщо, не дай Бог, в родині хтось є хворий на цукровий діабет, ну з якими ж, вибачте, очима, ви будете подавати той відвар, узвар, чай із груші, куди ви до солодкого запашного чаю ще додали цукор. Не потрібно його додавати. І коли я просила зібрати листочки, то казала вам, що треба взяти одну столову ложку листочків подрібних, заварити і давати пити по чверті склянки. Для чого? Для того, щоб лікувати нирки. У нас у зеленій планеті є нефролік, який допомагає лікувати всю, все, що статеву систему.
А якщо ж, не дай Бог, є простатит і передумова до захворювання на аденому, ось тоді ми даємо нефролік, даємо простаден, щоб пролікувати чоловіка, щоб не залишився там камінець чи пісок у статевій залозі, у нирках, в сечовому міхурі, не застряг у сечовіднику. Саме нефролік, простаден, а ще соленорм. І компоти із груші, чай із груші, і чоловік буде не хворий. Отже, так і боремось із захворюваннями, не допускаючи їх. Груша чому так добре допомагає? Тому що вона містить ще таку речовину, як арбутин. Допомагає боротися з усіми грибами, мікозами, які є в організмі. Ви, мабуть, неодноразово чули, як лікарі говорять, та й ми в зеленій планеті часто нагадуємо про те, що паразити, тобто простіші, мікози різні, тобто гриби, можуть бути причиною онкологічних захворювань. Так, щоб не було тих грибів в організмі, мікозів, ні в шлунку, ні в ротовій порожнині, ні в нирках, ні навіть на шкірі, ми нагадуємо про те, що є груша. Можна робити ванночки. А як же, яку ж ванночку можна зробити кишківникові, якщо там теж засіли гриби? Треба пити узвар, чай із груші і таким чином освіжити свій організм. Груша має таку речовину, яка усуває гнилісні процеси в організмі. І от коли неприємний запах із рота, коли не працює нормально шлунок, тоді ми даємо грушеві відвари. І навіть, знаєте, коли проносив. Грушею колись в стародавні часи боролися із дизентерією. Уявляєте, яка сила у цьому плоді? Маленькому, такому червонощокому, гарному плоді. Скільки є сили, щоб навіть позмагатися або побороти дизентерійну паличку. Я вже вам кажу, що і грибкові ураження, і всі інші, і навіть дизентерійну паличку теж боролися з нею за допомогою груші. Груша тонізує шлунок. Для того, щоб не гнила їжа там, не бродила в шлункові, дають грушу. Або відвари листя, або відвари груші. Тепер свіжої, от такої, соковитої, гарної, смачної. Правда, ніколи не викидають хвостики з груші, плодоніжку, тому що там теж міститься ота арбутин і протигнилісна речовина. Шлунок працює нормально, тонізується шлунок. І ось ми в зеленій планеті даємо ще гастротон, для того, щоб шлунок працював нормально, щоб не було запаху неприємного із рота. Гастротон допоможе вам. І груша. До того ж, груша налагоджує кишківник, його функцію. І при ожирінні, про що я вам вже нагадав, і при гіпертонії, і при склерозі судин прийде на допомогу вам груша. А чого її назвали королем фруктів? Мабуть, люди відчули. Нічого так не надає тепла організмові. Нічого так не звеселяє душу, як груша. Ви знаєте, мабуть, кращого засобу для виведення уратних солей і немає, як груша. Я нагадую вам, що це може робити смородина, листочки чорної смородини, спориш. А груша виводить і солі сечової кислоти, от універсальний, який плід, правда, і листя. І особливо бореться з остеохондрозом. Повживали чай із груші і приходять і кажуть, до того болить у шиї, до того почало пекти, а ви помочіться в баночку і побачите на другий день, через 24 години, скільки пішло тих солей. І ви знаєте, по-різному розповідають. Кажуть, що сеча стала червона, мабуть, кров пішла, та ні, такого не може бути.
Ви ж не вживали велику кількість хвоща польового. Там може бути подразнення епітелію ниркового і може бути гематурія. Груша цього не зробить ніколи. То вона просто виводить, окрім солей, білих, кальцієвих солей, карбонатів, фосфатів, трипольфосфатів, вона ще виводить і уратні солі, солі сечової кислоти. Універсальний засіб. Грушу повживали і відчуваєте, остеохондрозу нема. І ті ноги, які боліли дуже, коли виходили солі, бо то ж була операція в організмі, проходила то скальпель, груші, зробив все те, щоб викинути солі ті. І ось, звичайно ж, груша виводить камінці із сечового міхура, з нирок. Дуже сильний сечогінний засіб. Якщо ви не могли зібрати листя, не змогли зібрати грушу, не насушили її, то хоч наваріть варення. Правда, коли зварите варення, а ви ж, шановні господині, знаєте, щоб зварити варення із груші, треба брати кілограм груші, почистити її, вибрати кісточки, зернята, додати на 1 кілограм груші 1 кілограм цукру, 1 склянку води і 1 лимон. Сік з 1 лимона. Ой, яке ж буде смачне варення. Ось саме так і застосовуємо всі фрукти, овочі, плоди, користуючись щедрими дарами. А відносно мікозів, то я вам скажу, що ми часу не гавили. Ми збирали різні трави, і бузину, і молочай. Брали певні дози, маленькі дози, але знали, що ми спонукаємо організм, налаштовуємо його на боротьбу з тими мікозами. І, звичайно ж, просили вас додати ще до того грушову дієту. І ось є така фітокомпозиція, називається міцетан. Тобто та фітокомпозиція, яка бореться з усіми видами грибів, а їх ой як багато, наліковується в організмі, для того, щоб поборотися з ними, ось і є у нас міцетан. Люди ті, які не лінуються, застосовують наші фітокомпозиції, то приходять з подяками. Правда, питають, що треба їсти, що треба споживати, аби ще підсилити дію ліків. І ми доповідаємо або розказуємо, що ж треба споживати. І ось не пропустіть, будь ласка, грушову дієту. Якщо ви хочете, щоб дійсно все було так, грушевий сезон ви можете продовжити. Виводити камінці. І не лише із нирок, а й навіть із жовчового міхура. Покращити свій стан, то ви насушіть груш. Пролікувати чоловіка, аби він не мав аденоми, щоб не вставав по кілька разів на ніч, щоб не затримувалась сеча, щоб не було болю внизу живота і не болів поперек. То насушіть йому груші дички, краще дички. А її, ой, багато, як в лісі. І тепер, коли ви підете до лісу, ви побачите, що грушове дерево обдаровує нас тими плодами. Груша-гнилка, так називають грушу-дичку. Так, вона коли падає, вона починає ніби трошки пригнивати, дозрівати на землі. Назбирайте і насушіть. І ви будете вдячні. І не лише своєму саду, де виростили грушу, але й ще дикорослій природі. Хочеться вам багато розповісти не лише про грушу та яблуко, але це найдоступніші і найпоширеніші в Україні плоди, які повинні бути щодня на вашому столі або в свіжому вигляді, ось саме так. Або ж у звареному варіть компоти, щедро кладіть туди всі плоди, які нині дозрівають. Додавайте до груші сливу, якщо не працює нормально кишківник, щоб не було закрепів.
слива допоможе вам налагодити. Грушу, коли ви вживаєте, її насіння і листячко, то все це допомагає дітям очищати організм від паразитів. От хіба ви могли подумати про те, що груша може боротися з паразитами? Так, саме так. Але знаєте, що груша – королева? Королева, вона теж може бути примхливою. Якщо ви поїли грушу, а її треба вживати не раніше, як через півгодини після вживання, сніданку, обіду, вечері. Тобто не змішуйте з борщем, з хлібом. Дайте їй попрацювати на ваш організм. Після груші не можна пити сиру воду, тому що вона вам віддячить. Кишківник, як відчує, він буде збуджений, буде буркотіння, тобто вітри будуть, здуватиме живіт. І не лише кишківник, а й шлунок не подякує вам за таке необережне ставлення до груші. Необережне або нерозумне споживання груші. Тому будьте обережні. Але якщо ви будете пити узвар, можна ще пити грушовий сік. Він також добре, дуже виводить всі камінці. Просто їх подрібніє на дрібний пісок, який виходить з організму дуже легко, без будь-якого болю. Я думаю, що і квіти груші навесні, і листя для того, щоб лікуватися частотеву систему, і нині плоди ви не пропустите. Ви зберете, бо це не лише смачна їжа, смачне варення, повидло, джеми. Це ще і цілющі ліки, виготовлені із усіх частин груші. І кора груші, і гілочки взимку, де лікування остеохондрозу, і смачні плоди – все до ваших послуг. І про що будемо казати? Якщо нині на порі груша, то щедро скористуйтеся нею. То так хочеться, щоб всі ви були здорові. Саме цього і бажаю вам я, ваша Наталя Земна. Передплатні видання. Газета «Зелена планета» земної. Індекс видання українською мовою 99625, російською 99400. Брошура «Золотсвіт бібліотечка». Індекси українською мовою 49878, російською 49879. В Харківській області працюють здравниці земної «Зелена планета». Місто Харків, вулиця Полтавський шлях, 123. Вулиця Червоноармійська, 8/10Б, вулиця Пушкінська, 59.